Мої вітання, кореспонденти Суспільного починають інформувати про події понеділка, 9 вересня, в студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Моніки Соробей. Коротко про головні теми випуску. Він загинув неподалік Горлівки від кулі снайпера. Сьогодні в Херсоні попрощалися з сержантом 53-ї механізованої бригади Михайлом Ткачишиним. Фотовиставка, збірка розповідей про маму декреті, ярмарки хендмейду, консультації психолога. В обласному центрі вперше відбувся фестиваль «Не інста-мама». А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні у Херсоні попрощалися із 30-річним Михайлом Ткачишиним, сержантом 53-ї окремої механізованої бригади. Хлопець загинув 5 вересня від снайперської кулі в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Попрощатися з Михайлом Ткачишиним до обласного палацу молоді прийшли товариші по службі, волонтери та містяни. 2017 року після строкової служби Михайло підписав контракт, говорить заступник військового комісара Анатолій Бондарук. Спочатку в Старичі призваний, але захотів виконувати завдання в зоні ведення бойових дій. Написав рапорт і пішов служити, захищати нас з вами. Михайло Ткачишин служив гранатометником, до цього був інструктором в 184-му навчальному центрі. Загинув Михайло поблизу Горлівки під час виконання бойового завдання від снайперської кулі, говорить Євген Бондаренко, заступник командира роти. З квітня місяця виконував бойові завдання разом з нашою бригадою, він був откомандирований в район Горлівки, населений пункт Новгородське. Але ж 5 квітня куля російських найманців, а саме куля снайпера, забрала життя гарного хлопця, котрий знаходив розуміння із підлеглими, із своїми командирами. До 31-го дня народження Михайло не дожив 15 днів. Останню путь херсонці земляка проводжали на колінах. Дуже хороший однокласник був. Дуже хороший однокласник, хороший друг. Ми всі в шоці. Швидше б закінчилася ця війна. Вже дуже багато хлопців, чоловіків, батьків загинуло і продовжують гинути. Треба вже війну припиняти. Ольга Ляшенка, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. «Не інста-мама» – фестиваль, присвячений мамам у декреті, вперше відбувся у Херсоні. Проект тривав понад півроку. Наша Олена Протопопова бачила, чим він завершився. Проект «Не інста-мама» розпочався з ідеї про фотовиставку, яка б показала справжнє життя мам у декреті, розповідає одна з ініціаторок – психологиня Марія Козлова. Соціальний проект «Не інста-мама» був створений мамами для мам, для підтримки їх психологічного стану, для акцентування уваги суспільства на проблемі емоційного вигорання і як важливо підтримувати маму саме у декреті. Тому ми вирішили створити проект, який буде направлений на те, що підтримує та навчить мам справлятися з негативними емоціями та станом у повсякденному житті, а не тільки на окремому заході. І сьогодні ми організували фестиваль, де запросили різних фахівців, які допоможуть мамам. Це і психологи, і коучі, і дієтологи, і косметологи, та тренери йоги. Це різні розвиваючі студії для дітей, всі ті, хто можуть допомогти мамам у декреті. Фотографиня Катерина Артеменко розповідає, що починали фотопроект із себе та родин ініціаторок. Згодом показати свої будні в декреті погодилися і інші херсонські мами. Знімали вдома, на кухні, на вулиці, у звичайних локаціях, говорить жінка. 17 дівчат, 17 мам і 17 фотографій представлено. Найцікавіше, насправді всі цікаві, всі історії, ті, які щодня з нами відбуваються, щодня відбуваються з мамами. Але у кожного вона своя, у когось більш дитина спокійна, у когось навпаки. І виставка саме про це. У нас був один такий випадок. Я собі я завжди планую фотосесію. Я собі уявляю, як вона буде виглядати, як я буду знімати. І у нас була зйомка у машині, і ми намагались посадити дитину.
І в перші ж секунди вже була готова фотографія, тому що от саме момент, коли її намагаються пристібнути, вона й залишилась. Ми потім познімали ще трохи часу, але оця перша фотографія, вона таки представлена на виставці. Єлизавета Голобородько взяла участь у фотопроєкті разом з донькою Златою. Я хотіла показати будні мами без прикрас, бо це, знаєте, не дійсно не інстаграм, тому що бувають трошки і нерви, і трошки сльози, і трошки різні емоції, коли виховуєш дитину, але все одно це велике щастя, і тому я хотіла показати мамам дійсно правду, яка вона є. Реальний процес, тобто я коли мию посуд, це дійсно дуже складно, тому що в одній руці тарілка, в другій дитина, і не завжди це зручно, так, але ми справляємося потрошки. В рамках фестивалю презентували збірку терапевтичних розповідей про мам у декреті, говорить одна з ініціаторок проєкту Анастасія Соболь. Кошти від продажу збірки йдуть на допомогу вихованцям будинку малюка. У мене в руках збірка терапевтичних оповідань, в якій ми зібрали цікаві історії від мам-психологів. Ми у них запитували, як вони прожили перший час після народження дитини, які вони емоції та почуття проживали, як вони могли впоратися з якимись негативними емоціями. І вони тут описують у цій збірці всі почуття свої, емоції, і як вони змогли подолати складнощі материнства. На фестивалі були представлені різні локації, ярмарки хендмейду. Херсонці могли поспілкуватися з психологами, послухати лекції про взаємовідносини в родині та про здоровий спосіб життя. Одну з локацій організатори фестивалю назвали зоною антистрес. Ось входить негатив, вдома зробити так не можна, а тут здорово. Дивлячись на цю зону, я представляю, що це символічно знаходиться здесь, тут стіл, де багато посуду, і вдома не можна цього робити, але іноді дуже хочеться щось розтрощити, зробити якийсь величезний бум і скинути весь свій негатив, тому що вдома така суматоха і іноді неймовірний напряг. Тому щойно я це зробила, я взяла цей здоровезний молоток, величезнішу тарілку, і внутрі відчувала, як колотиться моє серденько, і нібито робити так не можна, але дуже хочеться. І я це зробила, і весь свій негатив залишила, і прийду додому усміхнена, щаслива і натхненна. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. Ультрамарафонський пробіг відбувся у Радинську Олешківського району. В ньому взяли участь 95 спортсменів із різних областей України. Там побувала наша Анна Тонг, вона готує сюжет до ефіру, а зараз про це коротко. Стартували учасники у 4-й годині. У пробігу на дистанції 50 кілометрів взяли участь 20 бігунів. За 2 години 45 хвилин першим на дистанції 50 кілометрів фінішував учасник з Києва Андрій Лисенко. Розповідає, втретє бере участь у змаганні. Емоції переповнюють. Найбільше, чесно кажучи, моє враження – це дуже гарний схід сонця в пустелі. Це просто фантастика. Хоча б через це варто бігти. Складнощі умови. Пісок дуже сильно стомлює ноги. Сонце стомлює організм. Потрібно багато пити, а немає де пити. Погода, як ви бачите, небо зовсім чисте, хмар немає. Тобто, відповідно, спекотно, але все ж є маленький вітерець і це дуже допомагає. Могло бути гірше. Але у нас старт був о 4-й ранку, тому якби половина дистанції вона без сонця проходить. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19:00.